І це я місто даю, щоб вони нас забували і більше не робили. Урочисто із перерізанням червоної стрічки на території Рівненської центральної міської лікарні відкрили кисневу станцію. Запускаємо кисень в нашому місті, в центральній міській лікарні. Хоч би запустили? Пішов кисень. Запрацювало. Чим є? Всіх вітаємо. Станція зможе зменшити грошові витрати центральної міської лікарні на кисень. До цього його щодня транспортували зі Львова. А це, за словами головного лікаря, вартувало 1 мільйон гривень в місяць. 2,5 тисячі кубів кисню в сутки вона буде виробляти. Ну, якщо на балони, 400 балонів, бо ми привикли до цього, нам однозначно хватить. Зроблено так, що у нас є два резервуари, які в нас були, ми теж недавно відкривали, значить, один резервуар на 2 тонни. Ми, якщо буде, говорить, лишок, то ми будемо закачувати всі резервуари. На сьогодні в Рівненській міській лікарні перебуває 138 хворих, із них 97 підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Загалом у лікарні є 261 киснева точка. Проте, як зазначає головний лікар, необхідно ще. 6,5 мільйонів гривень ми ще, якщо відверто кажучи, не заплатили, ми заплатили 30%. На протязі 2 тижнів тут сидять інженери, вони апробують різні тиски, відключення, приключення. Після того вони повністю, вони вже нам здали, так сказати, в експлуатацію, але ще ми їх не відпускаємо. За кошти НСЗУ купили, узгодили з керівництвом міста, дали добро і вперед. Влада Рівного каже, відтепер у місті зникне проблема із постачанням кисню для ковід-хворих. Також це дозволить іншим медичним закладам області забезпечити себе киснем. Це дасть можливість також багато розвантажити і лікаря, бути впевненим в завтрашньому дню, оскільки це вже не буде проблеми із доставками, і особливо це буде заощадження коштів для міста і розв'яже дуже багато задач. Хотілося ще основне подякувати самим лікарям, тому що вони дуже активно приймали в цьому участь, і кожному, хто долучився. Це є і профільні комісії, це є і заступники, тому що плідна праця нам показує, що все-таки можна вирішувати дуже швидко ці проблеми, які нас стосуються. Також секретар Рівнеради Віктор Шакарзян додав, що після завершення пандемії коронавірусу ця станція буде забезпечувати киснем усі лікувальні заклади міста. Адже кисень необхідний не лише для хворих на ковід, а й інших пацієнтів. Олеся Джум, Антон Пухов, телеканал ITV.